50-тисячний мітинг у Москві. Люди вийшли на вулиці проти спроб влади заблокувати месенджер Telegram. Прийти на проспект Сахарова росіян закликав сам творець сервісу Павло Дуров. На переконання організаторів акції, влада намагається позбавити росіян усіх свобод. Учасники мітингу скандували «Путін – крадій». На акцію прийшли російські опозиційні лідери, зокрема Олексій Навальний, Ілля Яшин та Лев Пономарьов. Тут ребята моложе, мої внуки. Тобто всі 99,9% моложе 30 років. Це огромна спільна сила. Я сподіваюся, у мене з'являється оптимізм, що ми зберігаємо свободу в країні. Роскомнагляд вирішив блокувати месенджер Telegram через відмову його творця Лева Дурова співпрацювати із спецслужбами. Російський мільярдер, який свого часу створив соцмережу ВКонтакті і мусив віддати від неї усі ключі ФСБ, відмовився вчинити так само зі своїм наступним дітищем Телеграмом. Сам Дуров уже давно живе у Сполучених Штатах. Блокувати сервіс російська влада почала 2 тижні тому, однак спроба виявилась невдалою. Вона спричинила збій у роботі багатьох сайтів, натомість Телеграм і досі працює. Yeah.